можна здавати своїх. Не кошерно. А ти хто? От, кстати, владелець этой заправки. Они тебя били? Да никто меня не бил. Просто поговорили, подвезли. Новые друзья? Ага. Хочет купить эту заправку. А ты продал бы? Продал бы. Ты ж слабак. Як я попрошу тебя відсмоктати у мене, не відмовишь? Так що ви вирішили? Саме цього вони і прагнуть. Ти, сука, підпишеш или нет, а? Всякій неправильній душі вигідно тримати вас за яйця. Галімий, сука, розвод, короче. А спроси мене, какого я не відвечу. Що це? Державний кордон. Ніколи не піддавайтеся спокусі. Пересікаю черту. Яку таку черту? Красну. Странний ви народ, місний. Знаєте, чого його леви не чіпали? Та тому, що він дихав вогнем. А вони думали, що це знак Господа. І боялися з ним зв'язуватись. Інакше не будеш мати ні бізнесу, ні навушників, ні баби.